Обласна федерація футболу відзвітувала. Перші підсумки роботи на посаді голови обласного осередку ФФУ підвів Василь Орлецький. Крім справ буковинських, футбольний функціонер поділився планами своєї роботи в Київському будинку футболу. Нагадаємо, на днях Орлецького офіційно призначили на керівну посаду в ФФУ. Василь Григорович займатиметься справами збірних команд. Однак і надалі поєднуватиме роботу керівника буковинського спорту номер один. Тему продовжить Олександр Коркоїл. Проведення другого колу поточного чемпіонату, організація нового турніру під назвою «Ліга чемпіонів Чернівецької області» головної болі в керівника буковинського футболу вистачало. 2012-й також увінчався підсумковим засіданням виконкому, під час якого визначили кращих тренерів та арбітрів Буковини. Серед здобутків Орлецький відзначає проведення в порядок юридичної бази федерації та створення і розробку регламенту змагань на 2013 рік. Відбувалися в міжсезонні, звісно, і різноманітні традиційні турніри. Продовжилася й практика проведення благодійних турнірів. Серед головних пріоритетів федерація ставила на меті розширення кола учасників обласних змагань. Велику увагу приділили моніторингу ситуації з розвитком футболу в районах. Проблеми. Проблеми є, якщо тако подивитися, вроді, ну от я вам беру просто це, Сторожнецький район. Вроді є все, але проблема є одна, що в самому Сторожинці у нас зараз немає команди. Проблемні ті райони, я хочу сказати, що футбольні райони, Заставнянський і Кіцманський. Це два райони, ми розуміємо одне, це два райони, які все життя давали людей у нашу головну команду Буковини. Виконати програму максимум щодо збільшення кількості учасників обласних змагань поки що не вдалося. Але коло учасників наразі таке суттєво збільшилося. Так, у вищому обласному дивізіоні беруть участь 8 команд. У другій лізі – 14. Ще 14 команд виявили бажання стартувати в лізі чемпіонів районів області, яка тепер проводитиметься за новою системою, схожою з Єврокубковою. Та найбільше питань Орлецькому і журналістів адресувалися на тему його нещодавного призначення на керівну посаду у ФФУ. Василь Григорович розповів, що в будинку футболу куруватиме збірні команди – юнацькі та національну збірну. Згадав і про зустріч із наставником збірної Англії Роєм Ходжсоном, проти футбольної дружини якого збірні Україні грати вирішальний матч на чемпіонат світу восени. Я вам можу сказати тільки одне. Коли Ходжсон сидів біля мене у Чорногорі, і як він змінився після того, як ми вигравали 4-0, то ви собі не уявляєте. Якщо на фотографії він щось сміявся перед ігрою, то після ігри він вже опустив голову і пішов з стадіону. Ну, от, чесно кажучи, він розуміє одне, що тепер 10 вересня наступає гра, яка вирішує все. Пожартував Орлецький про можливе укомплектування збірної гравцями Буковини. Каже, як тільки в нас з'являться гравці такого високого рівня, то він першим порекомендує їх наставнику української команди Михайлу Фоменку. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів чернівецького репортера. Про ці та інші події ви можете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від моєї колеги Лариси Сергієвої. Я ж з вами прощаюсь. До наступного випуску новини. Бажаю вдалого завершення дня, що минає. Побачимось.